Добрий день, 15 на годиннику. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. І далі говоритимемо про таке. Підготовка до евакуації з китайського Уханя, охопленого коронавірусом, вивезуть півсотні українців. У воді під землею все класно. Рятувальники витягли юнака з біди, а він на них образився. Дія стала популярніша за TikTok. Як встановити державу у смартфоні? Евакуація українців з ураженого смертельним коронавірусом китайського міста Ухань запланована на завтра. Їх заберуть спеціальним чартерним рейсом до Києва. В Україні прибулих ізолюють на 14-денний карантин. Про це повідомило посольство України у КНР. Поки виявили бажання поїхати з Уханя 53 українських громадян. А двох українців з екіпажу лайнера «Diamond Princess», у яких виявили смертельний коронавірус, відправили у японську лікарню. На кораблі ще залишаються 23 громадян України у складі екіпажу судна. У столиці через сильний вітер на бульварі Перова на тротуару впала скляна панель. На фото, які розмістили очевидці у соцмережах, видно, що величезний склопакет упав з другого поверху ТРЦ «Квадрат». Скло розлетілося по тротуару. На щастя, тієї миті нікого поруч не було. Європу накрив потужний шторм Тіара. Основний удар припав на Британію. Там вийшли з берегів кілька річок, тисячі будинків залишилися без електрики. В аеропортах скасовують рейси. Пориви вітру досягли більше 150 кілометрів на годину. Штормове попередження також оголосили у Німеччині, Бельгії, Польщі, Франції, Ірландії, Данії та Норвегії. Там лютує шторм Сабін, який є продовженням Тіари. Правоохоронці розшукують 15-річну дівчину, яка пішла з притулку і досі не повернулася. Про зникнення неповнолітньої повідомив вихователь Центру соціальної психологічної реабілітації дітей. Ліберті Бондар пішла з притулку 27 січня. Зріст дівчини 165 сантиметрів, середньої статури, має довге русяве волосся, сіро-голубі очі. Була одягнута у куртку м'ятного кольору, чорну шапку з паєтками, світлі джинси та черевики Угі. Усі, хто має інформацію про місце перебування дівчини, просять повідомити до Деснянського управління поліції або на 102. На Оболоні за 2-3 місяці діти зможуть ходити в оновлений садочок. Завершується реконструкція у дитсадку номер 436 на вулиці Автозаводській. Про це написав мер Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці. Там уже замінили покрівлю, облаштували водовідведення та оновили каналізацію, встановили нові вікна та двері. Також оновили та утеплили фасад. Тепер будівля має нові електрокабелі, систему опалення та відеоспостереження. Наразі у садочку тривають внутрішні роботи. Міський голова нагадав, що за кілька останніх років у Києві збудували або цілковито реконструювали 8 шкіл та 27 дитячих садків. Оголеного чоловіка витягнули рятувальники зі зливостоку на Либідській. Як він опинився під землею, чому був без одягу, пояснити не зміг. Молодик, ймовірно, перебував під дією якихось препаратів. Після порятунку лаявся на рятувальників, ображав і запевняв, що в нього все класно. Працівники ДСНС вдягнули чоловіка і повезли відігріватися. Накрав номерів на 5 років. 26-річний молодик знімав номери з машин, а водіям залишав записки зі своїм телефоном та пропозицією повернути держзнаки за 300 гривень. До того, як ділка затримали правоохоронці, він встиг познімати номери з 4 автівок. Порушником виявився уродженець Хмельницької області, який вже мав судимість і перебував у розшуку. Найближчі 5 років він сидітиме у тюрмі. Він повідомив правоохоронцям, де залишав ці державні номерні знаки. Також правоохоронці встановили, що за вчинення майнових злочинів зловмисник перебуває у розшуку колегами за місцем своєї реєстрації. Він уроджений з Хмельницької області та нічого судимий. Наразі він знаходиться під вартою терміном на 2 місяці. Йому загрожує 5 років позбавлення волі. Наразі обвинувальний акт переданий до Голосіївського районного суду. Конопель на 2 мільйони гривень вилучили у киянина. Поліція затримала 42-річного чоловіка, який ховав у приватному будинку 12 кілограмів наркотиків. Затриманий зізнався, що зберігав зілля і для власного вжитку, і для продажу. Його загальна вартість за цінами чорного ринку – 2 мільйони гривень. Тепер чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Що саме було виявлено? Канабіс. В якій кількості? Без поняття. Много, не знаю. Поясніть, будь ласка, з якою ціллю ви зберігали даний канабіс?
вживання і розпространення. За місцем мешкання 42-річного фігуранта ми провели обшук, де виявили та вилучили 7 пакетів канабісу вагою 12 кілограмів. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько 2 мільйонів гривень. Державний додаток «Дія» побив рекорди завантажень і став популярнішим за TikTok. Про це написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у Фейсбуці. За 4 доби державу смартфонів встановили більше мільйона українців. Майже половина з них отримали водійські посвідчення онлайн. І Юра, якому сьогодні вперше продовжуємо триматися на перших позиціях завантажень українських App Store та Play Market у топ безкоштовних. Випереджаємо TikTok, Telegram, YouTube, Viber, Instagram, Facebook, WhatsApp. Українська «Дія» попереду соціальних мереж і месенджерів. На парковій алеї у Києві висадили яблуневий сад на честь дружби між Україною та Ізраїлем, а також єврейського свята Тубішват. За юдейським календарем Тубішват – це новий рік для дерев. Такого свята у священному писанні немає. Його вигадали євреї, аби дерева не ображалися на Всевишнього. За легендою, дерева побачили, що люди святкують Новий рік і попросили Бога, аби і в них було таке свято. Його відзначають у березні, бо саме в цей час дерева прокидаються після зимової сплячки. Сьогодні висадили за 20 декоративних яблунь. У комунальному об'єднанні «Київ-Зеленбуд» кажуть, саджати дерева до мінус 10 градусів – цілком нормальне явище. Недаремно саме у єврейській традиції є таке, що висаджувати Тубішват – це свято висадження нових дерев, і де якраз безпосередньо перед початком сокоруху у деревах. Це дозволяє їм вкорінитися і потім розпочати свій вегетативний період уже на новому місці зростання. Це абсолютно є нормально. Звичайно, що ми будемо за ними більш ретельніше зараз доглядати, щоб перед весною. Тубішват – це 15-те швата, єврейський новий рік дерев. Це найбільш екологічне єврейське свято. І ви знаєте, завдяки цьому святу Ізраїль почав нове тисячоріччя з того, що кількість дерев в Україні збільшилась. Тубішват – це день, коли прокидаються дерева від зимової спячки, і так дуже-дуже добре. Це, знаєте, така звістка про те, що скоро весна. Паспорт та ідентифікаційний код 14-річним українцям видаватимуть за спрощеною системою. Про це розповіли у Міністерстві цифрової трансформації. Після впровадження послуги ID14 не треба буде стояти у різних чергах. Обидва документи видаватимуть підліткам в одному вікні. Мережа «Київська книгарня» пригощає школярів солодощами за хороші оцінки. Кожен учень може обміняти свою заслужену 12-ку на гостинець, какао чи ванільне печиво. Як на заохочення реагують діти, дивіться далі. За смачною винагородою до книгарні потрібно йти зі щоденником чи зошитом. Показуєш заповітні 12 балів і насолоджуєшся смаколиками. Школярі від такої ідеї у захваті. Я навчаюся в 9 класі, навчаюся досить добре, тому коли я дізналася про цю акцію, я дуже зраділа. Я думаю, що ця акція корисна, тому що дітям потрібно проводити десь свій вільний час, окрім дома за комп'ютером, тому вони мають спілкуватися з іншими друзями своїми, зі своїми знайомими в таких місцях. Власниця книгарні ділиться. На таку ідею її надихнув спогад із дитинства, коли вона вперше отримала омріяну 12 з математики і зрозуміла, що для неї немає нічого неможливого. Все, що відбувається у світі, все, що створено, створено людьми. І не кимось з особливими можливостями, а самісінькими звичайними дітками, які так само ходили до школи, які потім стали дорослими людьми, але створюють надзвичайні речі. Вони пишуть книжки, вони створюють великі бізнеси, будують міста, країну. Тобто вони лікують людей від раку. Але нам потрібно одне єдине – бажання вчитися і малесенькі зусилля, які потім стають великим результатом. Саме тому ми і вирішили заохотити діточок до цього. Психологи таку ідею схвалюють. Кажуть, це розвиває у дитини мотивацію і почуття відповідальності. Однак застерігають, не варто акцентувати увагу винятково на оцінках. Це може негативно вплинути на школяра. Дитина таким чином може бути таким своєрідним відмінником і лише спрямовувати всі свої намагання і старання лише на те, щоб отримати хорошу оцінку та й все. Не знання, а саме оцінку. Тобто заради того, до чого їй дають цукерки, чи це підтримання і заохочення. Взяти участь в акції школярі можуть до кінця навчального року, а книгарня обіцяє і в майбутньому радувати учнів цікавинками. Юлія Терлецька, Едуард Таравський, телеканал «Київ».
Труба «Маяк» на Дорогожичах потрапила у список кращих світлотехнічних проєктів світу. Арт-об'єкт удостоївся міжнародної премії «Light Art Project». Світлову інсталяцію відкрили у жовтні минулого року на території старого мотоциклетного заводу. Це символ об'єднання індустріальних епох України. Із 60-метрової труби замість викидів у небо виривається промінь світла. Його висота сягає близько 100 метрів. Об'єкт оточений міні-планетарієм з 4 проєкторами, а всередині облаштували кінотеатр 360, який утворює ефект 3D-простору і повного занурення. Наразі в мене все. Наступний випуск дивіться о 17:00, а далі Руслан Свірін про спорт. Не перемикайте. Вітаю вас, шановні друзі. Не пройшло і тижня, як нігерієць Беніто підписав контракт з київським «Динамо», а сьогодні він вже забив перший гол за киян. Щоправда, взяття воріт відбулося у спарингу молодіжної команди «Динамо» проти латвійської «Валмієри» на зборах у Туреччині. Беніто поставив переможну крапку у матчі, запустивши шкіряного за комір голкіперу. До цього він провів на полі лічені хвилини, вийшовши на заміну. Молодіжка перемогла 4-1. За біло-синіх також забували Опанасенко, Рязанцев та Єфименко. Головна команда київського «Динамо» також готується до весняної частини сезону у Туреччині. У черговому спарингу підопічні Олексія Михайличенка переконливо перемогли представника Боснії та Герцеговини «Борац» 4-1. Під завісу першого тайму рахунок відкрив Миколенко. На початку другої половини матчу індивідуальні якості проявив Кадірі 2-0. Не пройшло і 2 хвилин, як Франсоль замкнув передачу партнера 3-0. Динамівці не припиняли активних дій у нападі, і всередині другого тайму Депена перекинув шкіряного повз воротаря 4-0. І лише після цього Борець спромігся забити гол престижу. 4-1. Наступний спаринг кияни зіграють з Бате 11 лютого. Ми, во-первых, приїхали сюди працювати, тому нагрузки, звісно, знижатися не буде, але, звісно, якісь корективи будуть внесені, тому що нам ще треба провести 3 ігри, і будуть різні варіанти тренувань і ігр, тому тут предсезонна підготовка, вона є для того, щоб приїжджати і працювати. Бій українського боксера Олександра Усіка і британця Дерека Чісори перенесуть на травень. Попередньо бій мав відбутися 28 березня у Манчестері, але через травму українського боксера його перенесуть на 2 місяці. Усіку слід добре залікувати лікоть. Бій у травні дасть йому достатньо часу відновитися і підготуватися, заявив промоутер Едді Гірн. Захистити чемпіонське звання однією лівою може не кожен, а от український боксер найлегшої ваги Артем Далакян зміг. І не тому, що прагнув цього, а через травму руки. Непереможний чемпіон світу у найлегшій вазі за версією WBA успішно провів 4-й захист титулу. Суперником Артема був боксер з Венесуели Йоспер Перес. Претенденту не вдалося побити українця навіть попри пошкодження, отримане у 2-му раунді. Тобто Артем 10 раундів боксував однією робочою лівою рукою. Усі судді одноголосно віддали перемогу Далакяну. Ця звитяга зробила українця суперчемпіоном, що дозволяє ініціювати бої з чемпіонами за іншими версіями. Але поки що про це не йдеться, адже після захисту титула Артему наклали гіпс. Самая первая стратегия надо вылечить руку. А потом будет стратегия. Предложение уже есть. Сейчас освободился пояс ВБО. И, скорее всего, освободится второй пояс ВБЦ основной. Останется ВБА у нас есть и Матхалам ЮАР, IBF. Я думаю, что даже может быть возможен вариант объединить все 4 пояса. Если Мартинес уйдет, 2 пояса свободных, это вообще будет фантастика. Но будем смотреть. По крайней мере, будет бой серьезный и бой объединительный. Мы к этому шли. Поезд привез с Америки, и думаю, нам не имеет значения, где боксировать. Пока в данный момент в Украине будет предложение, поедем в любую точку мира. Ну що ж, на цьому в мене все, і я вам дякую за увагу. А ефір телеканалу «Київ» триває, і його продовжує програма «СТН Панорама» і її ведучі Євгенія Золотоверха і В'ячеслав Соломка. Друзі, вітаю вас. Що у вас цікавого? Привіт, Руслане. Цікавого у нас, як завжди, все і про все.
Ну, знаєте, тобто, значить, нічого. Та все у нас цікаво. Нічого, все, Руслане, як завжди у нас все чудово. Зараз будуть якісь тупі жарти, буде, можливо, весело. Будуть, звичайно, гості. Я переконаний, гарного ефіру. Дякую.